Богиня, я тебе. Так, ребята, пишите на фанатика. Да есть мячик. Да, да. Раз, два, три, четыре. Все, выходим. Схема, ігрова схема яка? Вирішили, яка ігрова схема? Схема у нас чітка. Раз, два, три, чотири. Один, два, один. Чим все може? Льоня, Зіна, будеш Васильовича міняти. Валера Кніж, мене. Миша, ты будешь Миша, меня решить. Одна людина, я подальше, все. Одна людина, кому можете выбегать 40 минут. Да, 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 меня ты. Выходим. Давай на грудь у нас. Привет. Давай на грудь у нас. Привет. Теперь попади. Ой, уже, блядь, это втал. Так, играем. Умно. У нас два чоловіка в очках. Так що ми дужні. Вопрос, а де умні? Іду я така, йду і не зую. Левий. Ну все, Толік. Толік, Арбатин, Курков, 2-3 роки. Давай, вибирай. Та ми оставили. Що ти хочеш? Оставили. Наш м'яч. Що б не хотів? Наш м'яч? Так. Нічого себе комбінат. Я тогда як пішов, ваш напуло взяв, а то не впізнав тебе, Люк. Я ж хорошо как думав. Бугрой! 3 метри 8, мене при 75. Довже! Ніхіло! Є що вспомнити, з ким грали колись? Так це ж давно було, 30 років, так? А як? А як він мав? Саме головне, що ми гру вбили, ніхто не чує. Акуратно пограли. Хорошо грали. А головне, як грубо. Ти потім будеш відео розпространити, що я мухи вчився.